У Кропивницькому поліція почала перевірку можливого неналежного поводження з тваринами у закладі під назвою «Кет-кав'ярня», де проживає понад десятка котів. Про неналежне поводження заявила колишня працівниця закладу. На її думку, один з котів там помер через те, що його не лікували. Власниця закладу стверджує, що оприлюднена інформація про порушення є неправдивою. Зоозахисна організація UAnimals передала заяву до поліції. Речниця обласного управління поліції повідомила, що правоохоронці вже почали перевірку. Водночас власниця кет-кав'ярні заявляє, що жодної перевірки до них ще не приходило.